Київської області. Ставлю на голосування про проведення інвентаризації на земель комунальної власності Петропавлівська та Чай. Прошу голосувати. Тут мова йдеться про погодження межі по районі кільцевої дороги, виключно по Софіївській Борщагівці. Місто Київ бажає відкусити частину наших земель. Просить погодити. Пропоную відмовити. Хто за те, щоб відмовити, прошу голосувати. Не перепутайте. Я вже сподіваюся. Якими зобов'язано, я зачитаю, якщо можна. Надійшли рішення суду, які набрали законної сили. Перша про розгляд заяви громадянина Страча Андрія Васильовича про виконання рішення від 17.07.20 року окружного адмінсуду міста Києва по справі 640/76/53/20 щодо визнання протиправним та скасування рішення номер 11 від 27 лютого 2020 року Петропавлівської Борщагівської сільської ради в частині відмови у наданні дозволу на розробку документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд та зобов'язання Петропавлівсько-Борщагівської сільради прийняти рішення про надання дозволу зазначеному громадянину. Хотів би зазначити, з юридичної точки зору суд намагається зобов'язати колегіальний орган